треба вже приводити себе до ладу і підстригатися. Тому що я вже дуже-дуже заріс. Завтра треба робити ванну, коротше, бо це тільки ось яка тріщина, бачите? Оце такі тріщини пішли. Раз, два, три, чотири. Тут взагалі ось все тріснуло конкретно. Це завтра буде це все дороблювати. Слушай свои волосы. Ты 15, наверное. Я русалка. Русалка ты. Ё-моё. Что ты сделал? Не. Что, не робишь? А что это было? Женя, блин, зачем ты так пугаешь? Не бойся, ну, солдат ребенка не обидит. Сгори фен, Женя, блин. Да не сгори. Сгори новым купом. Опа! Да ладно, что потом скажешь, суши эти полотенца. Суши весла. Нет, такого не будет. Все будет круто. Да? Все будет Украина. О, да. Слава нации. Наш врага. А ты их мазала чем-нибудь, да? Да. А чем? А я не знаю, как он мазал. Ну ты чем, короче, эти волосы мажешь, да? Я мажу бальзамом. Бальзам флюид. Бальзам флюид. Профи стайл. Это хорошая фирма. Бальзам флюид. Орган. Для пошкодженного волосся. За рановою олією. А мажеш сісі-пісі свої? Пісі я не мажу. Я ну, мажу... сісі мажеш. Я мажу сісі і... Пузіка. А чим мажеш? І животик. А ну покажи. Бо щось ніхто не бачить, чим ти щось, що ти мажеш. Це просто купила в Єві молочковий уход для тіла Ніве. Цвіток сакури. Для тіла, щоб розтяжок не було на животику і на сісях. Пока что помогает. Помогает, да? Растяжечек нет. Ну, все добре. Ну, животик же растет, кожа же тянется на животе. И растяжки из-за этого делаются. Ну, я в курсе, да. Это ты верно кажешь. А чем еще пользуешься? Пока что только этим. В принципе, в тебе что в тебе остался? Это лак для волос? Тоник у меня для лица. Я умываюсь тоником Гарньер. Основной уход. Освежающий витаминный тоник. Вечером? Когда просыпаюсь. А, зранку? Ну да. Ну, добре, чуешь. Крутая штука. Что в тебе еще есть? Это духи мне Женя дарил. Так. Машина. Фанни. Да, круто, я Лерке тоже таки дарю. Да. Классная штука. Духи. Это пшикать ручки. Вечером? Антисептик. А, ну тоже добре. Газовый баллончик. А на что тебе газовый баллончик? А вдруг я буду на вокзале в Черкасах, и кто-то на меня нападет? А были такие уже инциденты, что на тебе кто-то нападал, что ты его використовывала? Что я его использовала? Ну да. Да, были. Были? А ну расскажи, а что это такое? Ты... Не, я не знаю эту тему. Че знаю? Знаешь. А что, что стало, скажи? Ну, ты там, так. Ну розкажи. Та не стесняйся, скажи. Не хочу. Що це? До тебе домагалися? Ну, ні. А що, хотіли зґвалтувати? Ну, ні. А що? Ну, обіжали. Тебе били? Обіжали? Обіжали мене, да. Побить хотіли? Прийшлось пшикати. Хотіли побити? Хлопці? Дівчата? Охренеть. За що? Прийшлось пшикати просто. За хлопців? Ну, типа того. Охренеть. І що, пшикали їх? Да. Их много было? Ну, я одну только. Шиканула? Самую такую наглую. Ого, это она охеревшая, блин, я охерею. Еще есть такие, что еще девчата собираются? Да. И все тебе такую малу хотели это налякать? Ну, там три девочки, одна я. И хотели побить, чисто? Да. Ого, ничего себе, нормально. И пришлось. Ну, баллончик, спас? Конечно. Спас, да? Ну, конечно. Чтобы не спас, наверное, хана была. Ну, да. Оце дівки не таке могли піти, а вони не боялися, що ну, це може та потім закінчитися.
То це не до дівки, мабуть, якісь, да? Не до бабки. Там такі дівки. А, моцні, да, такі? Гопниці. Ого. Гопниці. Ні, ну то ти правильно робиш. А ти тепер, короче, з цього... А я тепер на що? А мало ли, ко мне... І що я йшла, була домой, і... вышел чувак с машины, начал ко мне подбегать, что-то там, остановись, давай поговорим, что-то давай познакомимся. Я говорю, я не хочу. Он дальше мне дорогу домой, ну, типа, перекрывает. Я достаю булочек, говорю, лучше отойди. И все. И что, ну, типа, он злякався, короче? Он сказал, ну ладно, хорошо. Я говорю, сейчас буду пшикать. Я же предупреждаю, я говорю, сейчас буду пшикать. Он, ну хорошо. Все. Не, ну это нормально, девчина, ну, девчине потрібна такая штука. Это такой... А ты говоришь, мало ли я... Засіб самозахисту, в принципе. Ну да, если бы, наверное, на той баллон, то під девки нагасили бы, наверное, нормально. По-любому. Еще тебе три было? Да. Піпец. Ось бачите, яка історія. Допоміг все-таки, бля, на цей балончик газовий. Так що, дівчата, носіть. Беріть і носіть, якщо є у вас змога купити, купуйте. У мене все одно після того побили, короче. Да? Побили? Тебе? Ну, там було три дівчатки. Три дівчатки було. Ніхіра собі, ну закрий, щоб воно не було. Це чуть ця херня грає. Ну-ну-ну. Ну, там було три дівчатки. Она стояла спереди, вторая стояла сзади, чтобы я не могла ни вперед, ни назад никуда дернуться. И тримала тебя? Ну нет, ну просто стояла. Я если развернусь, она меня не пускает никуда уходить, короче. Угу, ты шо? Первая, типа, что-то там меня дергала по лицу, короче, мне кулаком дает. Говорю, давай кулаком, говорю, кулаком, короче. И что, вдарила, попала? Да, конечно, попала. Мы с ним разговариваем, она подходит и резко, я только поворачиваюсь, она начинает кулаком меня по лицу ударила. Я говорю, подожди, говорю, давай разберемся, за что это происходит. Она говорит, вот так смотрит, второй раз меня кулаком по лицу бьет. Я говорю, не делай так, пожалуйста, потому что придется пшикать тебе баллончиком в лицо. Я ей так и сказала, я достаю баллончик, говорю, придется тебе пшикать баллончиком в лицо. Она третий раз меня бьет по лицу, я пшикаю ей баллончиком в лицо. А я ж предупреждала. Прям у харю херену? Да. И что она там? И она стоит прям вот так, а я пшикаю. И что она? Она орала, да? Конечно, да, ты что? А те все курицы, блин, разбегались? Ну, это отошла от меня уже подальше, поняла. Я говорю, не трогай меня. Я ей тоже сказала, не трогай меня, потому что мне тебе тоже придется пшикать. Лучше стой и просто не трогай меня. Охренеть. Она сказала, что хорошо. Это говорит, все, сейчас, подожди. Она кричит, сейчас, подожди, я сейчас приду в себя, и тебе там все. А, она же не бачит ничего. Да, да что там, да, все очень плохо. И потом подошла еще третья девочка, их подружка, но она была беременна, и она мне сказала, что ты меня тоже пшикать будешь, а я ей сказала, нет, не буду. Она была вагітна? Вона була беременна, і вона где-то, ну так як я, где-то на 7-8 місяці беременності вона була. І що, тебе било? І вона мене замісила, да. Вагітна? Да. То давай я їй поїду, теж по башки надаю, бля. Та що ж уже? Я на твоєму місці, я не знаю, зараз би так поїхав, бо дав би їй порив. І що, ти дозволяла собі бити себе вагітною дівчині? А что, ей должна была пшикать в лицо газовым баллончиком, чтобы она потом отравилась? Вот это у вас тёлки, чуешь, бля? Типа, если я вагитна, короче, то что? Не, ну она меня спросила, ты меня тоже будешь пшикать? Так я надо было сказать да. Ну, мне мама тоже говорила, тоже. Надо сказать, курица позорная, иди нахер отсюда, вони тебе вбивать пришли, бля. Вона была беременна, я вони ж... тебе ломать пришли, надо все засоби робить, щоб, бля, ну, дитинка ж її не при чем, правильно? Да, не при чем, але ж, блин, ну ніхера собі, ти сказала б їй, иди нахер, потому что я тебе як пшикну, блин, сейчас. И мне похер, вагитна ты чи не. А ты пострадала. А откуда вона знала? Вдруг ти була вагітна? І ти не знала цього? Тоже ж, ну, було місце для цього? Ну, короче. Ну, це, короче, ситуація така, що, ну, я нахер, бля. Ніка, то если, блин, ну, я не знаю, короче. Ніхера собі, то це, блин, конечно, жесть. Вона воспользовалась таким імунітетом, якщо я вагітна, в мене буде дитина, то я зараз буду тебе лупити. Трошки, конечно, балончик мене спас от одной. А це не дуже. Не, дуже жорстко у вас, блін. Да. Дівчата, у вас теж така фішка є, що луплять?
Ну, у кого-то в жизни все это. Не, ну воно да, воно є, є. В житті є така херня, я знаю. Это у меня первый раз в жизни такое было. Так а ти була не права, що вони тебе ламати хотіли? Я вообще не поняла, за що. А ти даже не так і не поняла, за що? Охереть, блядь. Може, когось відбила, якось хлопця? Ні, якоби я щось там говорила, але я такого не говорила. Ну, коротше, вони тебе за язик підтягнули. Що це значить? Ну, щось ти за... ляпнула і за це... Ну, типа, що я сказала, але я нічого такого не говорила подобного. Тобто ти точно знаю, знаєш? Я точно знаю, що я такого не говорила. Якщо б я говорила, я б хоча понимала, за що я получаю. Бля, ну це жорстко. І мені ніколи не обідно получити за то, за що я знаю, що я получаю. Ага. Якщо я получаю за то, з воздуха воно взялось. Ну, це, конечно, жорстко. Так получать за таке. Блін, да, це мені тобі жалко. А що ти маті, мамі сказала, коли прийшла? Тебе була побита чи ні? Да. Побита? Ну, а какая же? Йо-моё, то вони тебе нормально накліпали, блін, да, походу? Ну, трошки, да. Боже мой. Отож, Ніка, ну я нахер, блін, не їдь тоді додому, блін. Лучше сиди тут. Так це давно було. Та й карай. Ну як наскільки це давно було? Наскільки давно? Так, да, приблизно. Года півтора назад. Та це недавно було, півтора роки. Це тобі 23,5 було? Ну так. Да. Охереть. Оце у вас дівчата нормальні такі, бляна, що тупо лупцюють. Ну що ж, ти будеш робити. Все, піпі. Все, не треба? Ні. Да, це ти, звісно... Історію нормально розказала. Що ж ти будеш робити? Я сейчас... У всіх, я думаю, такое казати будуть. Ні, ну да. Ну ти знаєш, я в житті, от, ну, на своєму, такому скажу тобі. Один раз в житті я получив. Взагалі, да, ніколи. Ну я не знаю, я так завжди, як... У вас як... все спокійно було? Ну, не то, ні, я виріс дуже... Я в таких умовах... Ти просто тебе не трогали. Ні, ну не те, що навіть не трогали, я просто виріс в умовах вулиці. Поняла? Я ріс, що, всіх я б'ють, ріс на вулиці? Ні, ну не те, що всіх б'ють. Якщо ти ну справед... хто так коли-то получав? Ну, ні, якщо ти справедлива людина і ти живеш, ну якби... Живеш правильно? Живеш а не правильно. Всі вважають твоє правильно за правильно. Якщо ти знаходишся в компанії людей там авторитетних, знаєш, таких хлопців. У кожного своє поняття. Тебе ніхто ніколи не буде трогати. Ну, якщо ти язиком там не мали чи щось. Ні, ну бува, да, бува таке, що є якісь дойобки. Але ну, один раз в моєму житті був такий приклад, що, звісно, я отримав в кругу, прикинь, теж хлопців, це було десь років 20. Наверное, і то там, ну там ну, було, видиш, там було за що. Ну там якось десь я був, я думаю, що я був неправ. І я думаю, що там була змога дати мені. І ну я отримав, ну, так по бороді, коротше, надавали мені, я тобі скажу. Раз було в моєму житті, це в років 20. А так, ти більш-менш, ну, постійно якісь, знаєш, там, перепалки були, але такі, щоб я там прям получав, мене била компанія, звісно, не було. Ну один раз це є, що мені згадати. Видишь, у всіх, так, у всіх є. Десь хтось получав. Ну вот. Ну саме страшне, це коли діти, знаєш, в школі получають. Ну це піпець. А в школі не били? Нет. Ну слава Богу. Бо буває, це в школі, це дуже саме переживаю. Ну не знаю. Я завжди за Лерку переживаю, думаю, господи, хоч би у неї там, ну, ніяких перепалок не було. Знаєш, бо дівчата б'ються, короче. Ну ні, слава Богу. Мені кажеться, вона сама кого. Та Лера, ні, ну так, да, вона чемпіонка країни, вона чемпіонка України нашої. Країни, блін. По тхэквондо, да. Вона дуже сильна. Лера дуже сильна. Не, ну просто если сравнивать. Вона і пацана на лето, вона, ну, така да. по Та вона пацана. Ми її що забрали? Ми її що забрали, блін, з тхэквондо, бо вона ж вона почала з пацанами дратися вже. Вона виносила всіх з рингу. Мені вже почало це не подобатися, ну, типу, вона повинна рости дівчинка, понимаєш? Хотілося більш женственності, більш дівчинки. Але чим ти її отдала? Більш... Ну, це раніше, бо я займався, там, її ж я тренував. І ми якось разом, знаєш, хотілося, щоб і дівчинка мала змогу якось защитити. А потім ми так поняли, я так поняв, блін, ну, якось це вже, у неї вже такі повадки чоловічі, знаєш, такі вже були. Пацанячі. Да, і вона одна в групі дівчина, там, з 30-40 людей. І вона тупо вже починає пацанів виносити з рингу. І ну, коротше, куди? Все, забрали. Ну і нормально. Ну і те, що вона ще, ну, вона ж спокійна, вона блогерша, вважається. Це їй теж допомогло. А ти думаєш, вона б змогла, якщо хтось її обіжала, вона б змогла кого-то побити?
здачі кому-то дати. Нехер делать. Да? Нехер делать. Вона реально, вона на гепає, блін, любого. Та що? Да, вона може і пацану, але вона дуже така спокійна. Я думаю, що вона не знову. Ну, якщо б її хтось поліз обіжати, вона б здачі. Ну, вона, знаєш, розумієш, вона яка? Вона, коротше, така. Вона дозволить себе вдарити. Да. Раз, да. Вона дозволить себе вдарити ще два, три, чотири. Ну, якщо вона зрозуміє, що кляма вже все упала, коротше, вона розірве, блін. А вона така, вона може дати себе ударити, може дати. А зачем? Ну, вона така, вона не хоче обіжати людей, вона знає, що вона фізично сильніша. Вона, ну, така людина, бач, вона дуже спокійна. Да, ну ні, ну вона, бач, вона така спокійна, вона ніде не лізе, нікому ніде нічого не говорить. Вона така дуже-дуже спокійна, така вихована вона в цьому. Ну вона така може дозволити себе там обійдити, вона може поплакати, не використовувати свою силу, але якщо її задінь, то вона, звісно, може дуже фізично дати. Ну, по рилу я її знаю. То як я тренувався з нею, так як вона, блін, дереться з хлопцями, дралась, як вона на чемпіонаті України дралась, на чемпіонатах області дралась, та вона дереться тупо, блін. Це вона така просто, така в юпочки ходить, така дівчинка. Але, ну... Mm-hmm. Це, а вона така, кот в мішки, короче. Да, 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 точно. Кот в мішки, а. І не скажеш. Ага, так, да, кстати. Да. Ну, це і хорошо. Та я теж думаю. Ну да, з одної сторони да, а з другої, ну знаєш. А з другої, якщо б знали, що похарі можуть від неї вийти, то ні. Ну да. Ну і ще то, що вона блогерша. Знаєш, багато її всі та поважають, люблять, шоколадки носять, пакети, портфель носять її люди. Фани постійно фоткаються в школах. Ну і за це її ще спасала, бо вона відома у нашому місті. І за цього. А є ж люди, які... По-різному реагує, знаєш. Блін, щось хочеться і не знаєш, що ніка. Я бродика з'їв. Так, я вже з'їв, я чесно. І, блін, я піду купатися, коротше. Точно, ось що я піду. Да, оце ти, звісно, розказала, блін, нормально, блін. Я в шоці. Та серйозно, блін, телек. Блін, нагинатися так больно. Тупо нагинатися больно, я не можу. Та нічого, виключив нахер, бо він... Зачем тебе виключив? Ну, тому що його ніхто не дивиться. Його ніхто не дивиться, він тупо на всю квартиру кричить. О, Боже мой, ладно. Рятування покажу. Що ти такого, Боже мой? Ну, якось не гарно показувати твої телефони. Ну, то ти ж не... Не буду казати, що показую. Угу. Я тебя слышу. Это я. Это я, Машенька. Я прийшла до тебе. Поіграй зі мною, поіграй зі мною. Я прийшла до тебе, Машенька. Поіграй, поіграй. Это я, Машенька. Дивилась мультик, Маша? Ні. Та ведмідь, ні? Дуже добрий був мультик. Все, я покупався, прийняв душ. І ніхто мені не сказав, з легким паром тобі. Я зробила краще, я принесла тебе пісню. О, це ти мені таке, ну дякую тобі велике, ти умнічка. Це ж краще, дивись, я весь вибрався. Чим просто слова. Повністю. І так легко, так круто. Це саме тяжко, це... Саме тяжко це вибриватися повністю. Під руками, на грудях, понизу. А дівчинка робила постійно. Да? Отут, що треба. Пішли. І чим ти побриєш? Це ж повністю живі, то це все. Піднімай. Ні, ну то шия, на шиї я вже ні, буду... Ні, все. Тут чуть-чуть, все. Все. У мене тільки ноги не вибрати, ну не побрити. Все. Ну, мужчина не дуже мабуть, а так все. Угу, тепер все. Ну скажи, це ж правильно? Ну так. Да. Це я так 16 років десь бриюсь, поняла? Ні, отут я недавно почав. Я ж тут тільки перед татушки почав бритися. Тільки почалась у тебе інтимна життя, так? Да? Ні, грудь я раніше не брив. Я тільки грудь не брив. Да, я знаю. Я все брив, кромі груді. А, груді. Але коли татушку зробив, ну як кажуть орки, нацистську. Ага. Нацистську татушку, то я вже почав брити. Поняла, коротше? Ходьом. Ходьом? Давай включу світло. Сейчас Женька скажет, виключи телевизор! Ні-ні, я зараз хочу, я повішати хочу. Боже, що у нас тут? Друзі, дивіться. У нас тут просто
писец повний. Тут я займаюся. Да. У нас тут повністю піпець. Повний піпець, короче. Я вішую, щоб вона тут була. Надо навести тут до ладу все прибрати, бо... А, я вже наводила, там до ладу.